Добрий вечір вам всім. Тут в залі, хто в інтернеті дивиться. Нас дивляться в інтернеті. Київська духовна семінарія місії теології. Так, третє заняття. Господи, благослови, будь ласка. Ще раз просимо тебе благослови це заняття. Відкрий наші серця, помаж наші серця, розкрий, щоб вони слухали. Навчай нас, Господи, твоєго слова, твоїх принципів, твоєї теології, Господи, щоб ми не вивчали людські науки, але вивчали божественні науки, Господи, навчай ти нас сьогодні, помаж мої уста, наші вухи, ми будемо слухати в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте повторимо, що ми вже з вами знаємо, що ми говорили минулий раз. Дуже правильно. Минулий раз ми з вами говорили про богопізнання, пам'ятаєте, да? Що у нас таке теологія? Теологія, наука про Бога. Теословість. Угу. Ми не говоримо наука про Бога, а наука, яка вивчає Бога. Тому що про Бога – це богослів'я, говорити про Бога. Ми не вивчаємо щось про Бога, ми вивчаємо Бога самого. Знаємо самого Бога, в тому є різниця. Можна говорити про Боже Слово, можна говорити Боже Слово. Велика різниця, правда? Про Боже Слово і Боже Слово. Ми не хочемо, щоб нам говорили про Боже Слово. Про Боже Слово ми можемо в книжках прочитати. Ми хочемо, щоб нам говорили живе Боже Слово прямо з небес, через Святого Духа, який живе в людях, в тих, хто говорить. Це називається теантрична дія, ми це пізніше будемо вчити. На 10 кардинальних доктринах, 10 основних доктринах, які входять в теологію. Є основою теологічних побудов, 10 основних доктрин. Теантрична дія – це значить антропос і теос. Два слова – теос, антропос, Бог. Теос – всередині людини антропос, коли Бог діє через людину. Це я просто вам даю такі намітки на майбутнє, щоб вас розкривалось розуміння. Ми пізнаємо Бога, який діє в людині. Івана 17 розділ, ми про нього говоримо вже цілий тиждень. Бог всередині в нас. Діє всередині в нас. Ефесян 1 розділ, там 4 види сили, якими він діє в нас всередині. Різного типу сили. От, і ми говорили з вами, що теологія – це наука, яка вивчає Бога. Наука означає, що у нас? Слово «наука». Чому ми використовуємо слово «наука»? Як до Бога взагалі можна науку застосовувати? Ви таких людей побачите, які вам так скажуть. Систематизоване знання. Це систематизоване знання про Бога. І це знання у нас живе. Так, як ви писали домашню роботу 1 Коринтян, 2 розділ, про що ми сьогодні з вами будемо говорити, розглядати цей розділ. Да? Є знання різні. Які? Два типи знання. Академічні. Так, я ще не перевірив ваші домашні роботи цієї самостійні. Ну, від світу від Бога. 1 Коринтян, 2 розділ. Є духовне знання, є душевне знання. Да. Є мудрість духовна, є мудрість душевна. Ну, да. Правильно, там же ж про це говориться. Духовна людина здатна судити усе. Розуміється, духовно. Божі речі, Бог є дух. Його пізнати можна тільки духом. Духовні речі розуміються тільки духовно. В цьому-то є різниця, що ми не вивчаємо про Бога, ми досліджуємо самого Бога по Його благодаті, бо Він нам дозволив. Яким чином Він нам це дозволив, як це виявилося? Ми з тобою говорили про це. Тож, хто може пізнати, що в людині твориться її дух, і що хто може пізнати, що твориться в Бозі, це Божий дух. Власне. Через те, що Бог дав нам свого Духа, який може у всьому Бозі дослідити, що є те. Ми знаємо, тільки ми знаємо, що є всередині нас, тому що через свого Духа ми знаємо. Можемо сягнути, ми знаємо, що в нашому тілі, знаємо, що в нашій душі відбувається, знаємо, що в нашому розумі відбувається. Хтось нам щось, якесь слово говорить, і справляє на нас якесь враження, позитивне, негативне, просте, складне, і то по нас не видно, наприклад, але ми знаємо. Ми подумали думку. Ніхто не знає, що ми подумали. Ми знаємо через нашого Духа. А Бог нам дав свого Духа, щоб ми могли знати Його думку про все. От. І ми сьогодні про це будемо говорити. Ще ми говорили з вами про богопізнання, трошки більше говорили, да?
говорили, що теологія – це не просто наука, а що? І на богослужінні ми це продовжували. Ви повинні це знати. Це буде на самостійні, на цьому чи на наступному тижні. Це не просто наука. Теологія – це не просто наука. Івана, 17 розділ, 3 вірш. Що там пише? Це є вірш. Пізнати Бога – це і є жити. Життя вічне. Пізнання Бога – це життя вічне. Теологія – це пізнання Бога. Пізнання Бога – це життя вічне. Теологія – це життя вічне. Ви розумієте? Теологія – це не просто наука, яку можна написати в книжці. Ні, це систематизований підхід до вивчення Бога. Ми не вивчаємо, не завчаємо факти. Ми, вивчаючи факти, пізнаємо живого Бога на практиці в нашому житті. Цим це відрізняється від всіх інших наук на світі. Через це є унікальна дисципліна, це є найвища форма освіти. Ніхто не може навчити нас Бога, крім самого Бога. Нас сам Бог навчає. Ми пізнаємо самого Бога, і це є життям. І тому теологія – це не просто наука, це життєва наука. Це наука, як жити. І жити вічним життям. Це дуже важливо, щоб ми це розуміли, це обов'язково. І Івана 17, розділ 3 вірш буде вас на самостійній, на семестровому тесті, на фінальному тесті. Це є визначення теології Івана, Євангелія від Івана 17:3. Цим відрізняється теологія від богослів'я, від всяких різних купи інших наук, від всіх наук на світі. Цим ця книжка відрізняється від всіх книжок на світі. Тут є Бог живий, записаний буквами. І ми, вивчаючи ці букви, пізнаємо живого Бога через те, що Святий Дух ці букви оживляє всередині нас. Христос починає жити в нас, коли Бог ці букви, які ми чуємо, через читаємо графи, чуємо рему від Святого Духа, Він починає в нас жити. Це таємниця, як Бог втілюється в нас. То, що ми читали з вами, пам'ятаєш, ти задавала питання? Христос в нас надіє слави, щоб Бог виявить багатство Його благодаті в нас, в церкві. Церква – повнота Його. Яким чином? Коли Бог оживляє Слово в нас, воно починає в нас жити. Так от, теологія – це життя вічне. І не говоріть це непідготованим людям, вони подумають, що ви говорите єресі. Це треба пояснювати. І ще минулий раз про що говорили? Про Слово. Як слухати Слово. Як слухати Слово. Дуже добре. Ми говорили про принцип, як навчитися чути Божий голос. От що ми говорили. Так? Як навчитися чути Божий голос? Ви повинні розуміти. Якщо ви цього не зрозумієте, намарно будете все це слухати. І це не те, що тобі казав твій викладач. Ви повинні зрозуміти, що тут Бог навчає нас успішному життю. Це називається праведність. Бути праведним. Це значить поступати правильно в усьому. Розжовуй. По чуть-чуть. Ми вивчаємо теологію, як не знаю, хто її вивчає, цю теологію, таким чином. Я такого не зустрічав особисто. Це Бог нам відкриває по ходу, як ми це робимо. Бог навчає нас жити. Ви хочете чути Божий голос? Чому ви не пам'ятаєте, як це зробити? Це дуже простий спосіб. Так, як самі слухати, сказати, ось Боже, я тут. Ми говорили, так, то Самуїл так сказав, але принцип є дуже простий. Коли до мене приходить думка, я її Божим Словом розрізняю, вона від Бога чи не від Бога. А якщо думок взагалі нема? Оголосити Боже тоді Слово, нічого почити не читати і спросити, що можна. Ти пояснив? Можна. Але зазвичай ми є наповнені думками, які вскакують в нашу голову. Вони просто вскакують. Ми зараз думка, закінчимо. Як говорити Боже, знаєш? Так. Точно ну, не від Бога. Так, то не від Бога. Так. Ми не про ці думки говоримо. От ви будете їхати зараз додому після навчання. У вас буде куча всяких думок, які будуть провадити вас до слів і провадити вас до дій. І будуть направляти, думки направляють нашим життям. То, що ми думаємо, як людина думає в серці своєму, такою вона і є в кінці кінців.
Тому що думка перетворюється в дію в нашому житті. Розрізняйте ваші думки. Це чорним по білому в писанні написано. Розрізняйте, звідки вони походять. От є думка, яка хоче, щоб ви зробили це і це, прямо зараз. Це добре чи ні? Це від Бога чи не від Бога? Займатися цією річчю в даний момент. Якщо ви будете це практикувати, деякі речі дуже легко пізнати. Дуже легко пізнати. Ви, наприклад, ви стаєте молитись, ви запланували молитись. Тут є такий яскравий приклад, гротескний привожу. Ви стаєте молитися, чи сідаєте, чи лягаєте, бо то без різниці, починаєте молити, чи відкриваєте свою папку протос, там, де написані ваші молитви, і читаєте так, молитися за Інгу, щоб вона одужала. Я завтра там мені треба йти. Куди треба йти? А, я забула то зробити. Звідки ці думки? Це Бог вам посилає ці думки. Думки, які відводять вас від молитви, прямо під час молитви. Розумієте? Це думки, які приходять від сатани. От, або раптом ви біжите десь в транспорті, ще десь, а раптом у вас у голові думка, помолитися за Інгу. Інга, вона хвора, може помолитися. Звідки ця думка? Це від сатани ця думка? Від плоті ця думка? На рекламному щиті прочитали цю думку? Розумієте як? Це простий спосіб, самий простий і практичний дуже спосіб. Попробуйте це вправа. Ми не просто тут знання в голову вкладаємо, ми практикуємо Боже життя. Попробуйте це на практиці. Думка помолитись, або, наприклад, ви біжите, або йдете, зазвичай ми кудись весь час біжимо, бо то Київ ми спішимо скрізь, ми запізнюємося. Ми йдемо, щось робимо, чимось займаємось, і раптом раз, якийсь вірш в мене появився в голові. Просіть і буде вам дано, наприклад, да? Це від плоті? Ні, від світу? Ні, не з рекламного щита однозначно. Не з радіо, не з телебачення. Святий Дух сказав вам. І такі думки протягом кожного дня у вас з'являються по 5-10 разів. Вам домашнє завдання – навчитися це розрізняти. Попробуйте. Слідуючий раз розкажете. Попробуйте. Якщо ви це навчитеся, ви будете чути буквально голос всемогутнього Бога. Ви і так його чуєте. Де це у нас написано? Так, де це написано? Івана, 3 розділ. Давайте запам'ятаємо, який вірш. Восьмий. Дух дихає, де хоче. Тобто він перебуває, дихає. Слово дихає, це слово віє. Віє і дихає, дує по-грецьки. Одне й те саме слово. Він перебуває, де хоче, літає, де хоче. І його голос ти чуєш. І не знаєш, звідки він приходить, куди він йде. Так буває з кожним народженим від Духа. Бог, творець Всесвіту, який тримає цю земну кулю, весь Всесвіт довкола нас, всі зорі на небесах, ваше минуле і ваше майбутнє, кожен атом вашого тіла кожного дня говорить з вами. І ви його не чуєте. Тобто ви чуєте, але ви його не розрізняєте. Що він говорив, що вам реклама по телевізору говорила, для вас це одне і те саме. Хто тратить від цього? Ми тратимо від цього. В нас це крадуть. Сатана, думаєте, навіщо зробив такий інформаційний потік у сучасному світі? Мільйон голосів. Щоб заглушити Божий голос. Щоб заглушити, коли Авраам йшов один по пустелі, фільм бачили, ні? Ну як, Авраам? Ні? Дуже хороший фільм Авраам, вартує подивитися. Один з кращих християнських фільмів. Авраам йшов по пустелі, десь там біля його єдиного потоку, який там тік, і Бог йому сказав, йому з'явилася думка, він не пропустив його. Бог сказав йому, вийди з країни своєї, бо там і всі мовчать, там нічого нема, там пусто, пустеля, там тільки думки Авраама були, і був голос інший, інакші думки появились йому. Він зразу це почув. Ну якщо ми цілий день, у нас ворог тих думок літає в голові, ми нічого не чуємо, сатана робить інформаційний шум, щоб заглушити Божий голос. Тому потренуйтесь, це просто.
Потренуйтесь, послідкуйте за своїми думками. Це не напряжно, грошей не коштує. І це дасть вам величезну перевагу. Ви навчитеся чути Божий голос, який буде вас провадити. Скільки ми втомлюємося в нашому житті? Багато втомлюємося. Скільки ми робимо помилок в нашому житті? Багато робимо. Чому? Тому що ми не знаємо, як правильно. Ну, Божий голос завжди нам підкаже, як правильно, якщо ми навчимося його слухати. Розумієте? Ми говорили з вами про голод. Остання річ. Тільки ми говорили про голод і про фамільярність. Про те, що були часи, коли Божого Слова не було на землі. Пам'ятаєте, період мовчання, так? Да? 430 років, тож Костянтин навчає на огляді Біблії. І говорили про перше Самуїла, про Самуїла, як він почув Божий голос. І там сказано, що Слово Господнє було рідке за тих днів. Рідке. Сьогодні у нас тут, ми, слава Богу, можемо майже кожен день тут слухати Боже Слово. Воно часте. В нашому житті раніше було рідко, ми про це говорили. Бог каже, що буде ще дні настають, каже Господь в Амоса 8.11. Голод пошлю я на землю, не голод на хліб, не спрагу на воду, але спрагу почути Божі слова. І так завжди буває з людьми, які є фамільярні з Божим Словом. Тобто, якщо я не ціную Боже Слово, Бог його дасть тому, хто цінує. Так завжди є. Я бачив це в своєму житті багато разів. У нас є періоди в нашому житті. І так Бог навчає мене цінувати Боже Слово. Тому цінуйте його. Щасливі ті, хто не бачили і повірили. Повірте в то зразу, не треба то пересвідчувати. І цінуйте Боже Слово, як Давид казав, більше, ніж щоденний хліб. І про Богопізнання, що Бог просить нас пізнати Його. Пізнаємо, намагаємось пізнати Господа. Знаєте, де ці вірші, так? Да? Де ці вірші написані у нас? Осі 6. Осі, так. І ще один там вірш. Я прагну милості, а не жертви. Це знамените місце, да? Яке продовжується чим? Ісус сказав, якби ви знали, що таке я прагну милості, а не жертви, ви б не засудили, не повинні. Другу частину він не зацитував, тому що вона занадто очевидна. Що там пише? І Богопізнання більше, ніж жертва. Бог хоче Богопізнання. Сам Бог Творець хоче Богопізнання, щоб ми його пізнали. Він прагне цього. Так, і давайте з вами продовжимо. Продовжимо з вами, будемо говорити кілька хвилин про дуже цікаво. Я до чого це говорю? А до чого ці всі речі? А в нас є противник. Це сатана, ви знаєте. Він дуже реальна істота. Просто він невидимий, так само, як невидимий Бог. Він за допомогою видимих речей намагається нас відволікти від цієї речі, від Бога пізнання. Відволікти. Тому і він є ангел, він є надприродній. І нам з вами з ним не справити. Просто не справитися. Він може нас скласти, як кубик Рубік. Всі сторони. Він все про нас знає, все знає про нашу психологію, як ми влаштовані. Якщо ми попробуємо таким чином з ним тягатися, і ми пробували вже не раз, свідомо чи несвідомо, то ми повинні розуміти, що нам з ним не справитися. Він зупинить нас, розверне нас, зробить так, що ми забудемо взагалі, навіщо ми ходили за Богом, що ми забули там в духовній семінарії, на що нам та Біблія взагалі. І такі випадки траплялися, трапляються і будуть траплятися. За винятком. Якщо не
якщо ми не візьмемо проти нього Божу зброю. Ми не можемо справитись з ним своїми силами. Нема ніяких шансів. Нам треба взяти Божу зброю. І основний засіб, основний метод, ми вчили на ЗВД минулий раз, основний метод, як справитись з сатаною, це що? Взагалі Божий метод. Ну, Божий до чого метод, Божий? Хрест, Божий засіб, воскресіння. Так, Божий метод, хрест. До чого Божий метод? До всього. Бог діє через хрест. Тому що хрест – це що таке? Хрест – це послух. Хрест – це послух. Хрест – це Боже забезпечення. Хрест – це Божа воля. Хай не моя воля, але твоя буде, сказав Христос, і пішов на хрест. І цей хрест став забезпеченням для нас. Вам це важливо розуміти, ми про це ще не говорили. Я вам в двох словах це поясню. Хрест дорівнює, запам'ятайте собі, хрест дорівнює Божа воля. Божий метод – це виконувати Божу волю. Яким чином людина це може виконувати? Послухом, слухаючись Бога. Взяти свій хрест – це означає послухатись Бога. Ви розумієте? Так, розумію. Взяти хрест – це значить послухатись Бога. Якщо ми не будемо використовувати цей метод, просто послухатись Бога, сатана нас переможе. Крапка. Знак оклику – три крапки. Обов'язково нас переможе. Нема ніяких шансів у нас інакше. От. Але якщо ми будемо слухатись Бога, то він програє в кожній окремій битві проти нас. І тому для того в нас є семінарія, що ми навчаємось, яким чином нам послухатись Бога. Ми не можемо послухати, ну що значить послухатись Бога? Ну давайте послухаємося Бога. В чому? Моє життя складається з тисяч ділянок. В чому ми послухаємося Бога? Тому що зараз є. Їх є тисячі, десятки тисяч ділянок. Як ми можемо загалом послухатись Бога? Люди так кажуть, ну я завжди з Богом. Направду, вони навіть близько не з Богом. Вони зачасту навіть не спасені, навіть поняття не мають, хто такий Бог. Ну, я з Богом, бо вони мають позитивне відношення до Бога. Продати все, знайти мудрість, а потім вже собі жити. Знайти мудрість. А мудрість у нас це що? Признати Бога. Боже Слово. Ісус Христос, Божа мудрість. Приповісті перші 9 розділів. Боже Слово, яке євреї в першому розділі, ним створений весь світ. Взяти мудрість. І початок мудрості це що? Страх Господній. Що то таке страх? Страх – це повага. Це дуже просто, не треба ускладнювати. Там, де говориться страх Божий, це як, наприклад, діти бавляться. Діти бавляться, хуліганять в усю, смикають один одного за волосся, один одному в ній щось закидує, подушками кидається, і тут дзвінок в двері, мама прийшла. Що відбувається? Шухер. Шур-шур-шур, бігом все поховали, де могли, під ліжка позасовували. Ну як діти можуть поховати, як вони там можуть поховати? Ну мама прийшла. Мама прийшла, вони ведуться дуже чемно, прибігають з довольними обличчями і намагаються відволікти її увагу. То, що там сталося, хоча вона все розуміє. І що далі? Мама йде на кухню, роздягається, мої руки, йде на кухню, починає там включати чайник і так далі. Вони продовжують те саме робити? Зазвичай ні. Навіть якщо їм дуже хочеться, вони можуть чуть-чуть, але то втіхаря будуть, мами за спиною один одного. Скубати там, чи це. Ну такого шухера, як був до того, не буде. Через що? Через повагу до мами. Через мамину присутність. Оце є страх Божий. Повага. Є хтось значно більший за мене в його присутності, так я вести себе не можу. Не можу, так не можна себе вести. Це, я не буду так, ну не то, що не буду, я не можу себе так вести. Це є страх Божий. Розумієте? Це початок мудрості розуміти, мати це відношення до Бога, що Бог, хто?
хто такий Бог і хто такий я на рівні безмовного спілкування з ним. Ви це може, цей страх ви можете отримати тільки роздумуванням особисто з Богом. Цього вас не навчиш словами. Ніхто цього навчити не може. Ви маєте його побачити, щоб зрозуміти, що в його присутності, який він є, ти не можеш так себе. Він має відкрити двері, ви маєте побачити маму. Маму, якій ви по коліна. І коли ви її побачите, тоді ви не будете себе так вести. А поки мама тільки на фотографії, це не працює. Поки мама десь на телефоні, я скоро прийду додому, це не працює. Розумієте? Початок мудрості, страх Господній. От, і нам пора завершувати. І до тих пір, поки ми не зрозуміємо страху Господнього, ми нічого не навчимося. Вся ця решту теології залишиться на папері в зошиті. І не буде в серці. Тому що теологія – це пізнання Бога в особистому спілкуванні. Особисте пізнання Бога. Особисте. Я вдома. Я для того, щоб почути голос, це моє свідчення вам, щоб почути Божий голос, коли я дізнався, Бог мені чітко показав, що я можу його чути. Всі його чують. Та й тут Івана 3:8 написано. Кожен від духа народжений, з ним, з кожним так буває, що він чує Божий голос. Я хотів його розрізняти. Я хотів його почути і знати точно, що Бог мені говорить. Я 2 тижні молився. Кожен день. Це як Даниїла написано, я повернув своє серце іменно на цю річ. Я хочу це дізнатися. Я хочу навчитися цього, чути твій голос, відрізняти його від цього іншого на світі. Навчи мене. Я мив посуд і молився. Я підмітав хату і молився, я йшов на вулицю і молився, і просив Бога. Я хочу це чути. Ну, може, ти зараз мені скажеш. Може, зараз, я не знаю. Я не знаю, я ніколи цього не пересвідчував так. Не бачив цього так. Я його чув якось, але я не знав, як це. І він мені тоді сказав. Через 2 тижні. І то було під час молитви, як я молився серед ночі. На колінах. Обов'язково молитися на колінах. Обов'язково молитися серцем. Всім, цілим своїм серцем. Як написано в приповістках. Якщо ти даси все своє серце, якщо ти будеш шукати мудрості, як захованих перел, як скарбів закопаних, тоді ти пізнаєш, страх Господь. Цю перлину ти тоді дати все своє серце. Інакше ми будемо продовжувати жити своєю мудрістю і своїми знаннями в голові. І то все без жодної користі. Але сьогодні є час, можливість і нагода пізнати Господа. Я і тут, щоб вас заохотити і направити вас в ту сторону, в яку треба. Я вам кажу, навчіться розрізняти свої думки. Сьогодні ж запишіть собі, щоб сатана вас не надурив. Що він робить? Він буде відволікати вашу увагу. Ставити вам камінь спотикання. Да? Як це слово? Скандалізо. Скандалізо. Ні, камінь спотикання скандалом. Скандалом і скандалізо – це спокуса. Да. Відволікати – це перепона, значить. Камінь спотикання – це значить перепона. Я йшов, і мені раз поставили щось переді мною. Я наткнувся і почав обходити, хоча мені треба було тут пройти. Він буде ставити вам перепони. Він буде намагатися засипати ваш розум різноманітну інформацію, щоб ви забули. Замітьте, що робиться після служіння. Хто говорить про проповідь? Нас то не так яскраво, але зазвичай в церквах... Не прийняв. Воно, якби всі знають, що то дуже добре, але якщо ви будете, наприклад, ми поїдемо, ну, не знаю, не буду говорити про конкретні якісь церкви. Після проповіді всі люди встали і заговорили про що завгодно, тільки не то, що було на проповіді, причому дуже інтенсивно. Бізнес, роботу, хворобу, мої болячки, твої інтереси, а як там та справа, а ти вже зробив, ти вже приїхав, слава Богу. Забути бігом, забути, все, що було на просьбі, скоресенько, і це пташечки налітають, як написано в Матвія 6 розділ, пташечки налетіли і видзюбили, щоб забули про слово. Це перша річ, засипати його іншу інформацію. Друга річ, якщо ви не розумієте слово, сатана прийде і тихесенько вас вкраде. Там написано, він вас його вкраде. Не ограбує вас. Ні, не ограбує. Тихесенько з кишені ззаді спеціаліст. Раз так підійшов, тихесенько раз,
і вкрав, і пішов. Ви навіть не замітили, як це сталося. Він вкрав. Може, колись ви згадаєте, ой, я щось таке чув. Вкрадене слово. Тому що треба зробити для того? Заходити в метро, сумочку перед собою. Перед собою згрішли сумочку в метро вокзальну. Щоб ви бачили, де ваші цінності. Ви отримуєте тут Боже Слово, Божі принципи. Ми сьогодні з вами говоримо про те, як пізнавати Бога і мати страх Господній. І розрізняти Божий голос. Як навчитись розрізняти Божий голос. Як не втратити, як пізнати Божий страх. Божий страх і Божий голос. Дві речі, два пункти. Запишіть собі, тримайте їх перед собою. Підіть додому і вчіться. Напишіть собі на стіні, напишіть собі на мобільному замість привітання, напишіть собі на робочому столі, на комп'ютері. І думайте про це весь час, бо сатана вкрадає вас це. Він вас це вкраде. Кожну вільну хвилину думайте про це. Так як люди думають, як заробити гроші. Думайте про те, щоб як це здобути, як це навчитися, поки це не стане для вас звичкою, а потім напишете щось інше. От, тому що тут ми навчаємося успішного життя, як бути успішними в цьому світі. І це називається праведність, коли ми все робимо правильно. І починається це зі страху Господні. Коли ми не просто правильно робимо по якихось принципах чи по якихось там навчаннях, а коли ми робимо правильно відповідно до всіх законів Всесвіту. До всіх законів, які існують в цьому Всесвіті. Оце праведність. Це не тоді, коли правда, тут правда, а з другої сторони вона зовсім не правда. Це універсальна правда, праведність. Ми навчаємося цього тут в семінарії через Боже Слово, яке Бог навчає в нашому житті. До наших сердець через Святого Духа. Тому цінуйте це, бережіть це, не дайте це у вас вкрасти. Боже благослови і решту наших занять в ім'я Ісуса Христа. Амінь.